Serangan Rusia ledakan kilang minyak di Ukraina. Rusia terus melancarkan serangan ke Ukraina. Termasuk ke kota Vasilkiv. Serangan tersebut menyasar kilang minyak Ukraina. Salah satu kilang minyak yang terbesar di kota tersebut. Terlihat tangki-tangki minyak pun terbakar. Berikut ini pernyataan yang diberikan oleh wali kota Vasilkiv, Natalia Balasinovic. Ви бачите всі зараз, що відбувається, бачите вогонь. Це, на жаль, горить нафтобаза на Крічках. Ворог хоче зруйнувати все навкруги, але йому нічого не вдасться. Ви бачите, що сьогодні протягом дня йшли потужні обстріли з балістичних ракет, в тому числі нашого аеродрому, але втримали. І зараз ідуть обстріли, але все буде добре. Ніч буде непростою, як в нас, так і в Києві, але ми обов'язково вистоїмо. Правда переможе, тому що за нами Бог.